Центр міста готується зустрічати туристів. Поточний ремонт розпочали в куточку Старої Одеси біля Тещиного моста. Експозиція під відкритим небом відтворює вигляд Одеси в 19-20 століттях. У планах комунальників привести до ладу пам'ятник Грифону, поновити та запустити фонтан та пофарбувати стіни, які постраждали від рук вандалів. Косметичний ремонт планують закінчити до травневих свят. Востаннє куточок Старої Одеси ремонтувався 3 роки тому. Ми в рамках підготовки Одеси до туристичного сезону проводимо роботи на куточки Стара Одеса. Невеликий простір, де відтворено частину міста кінця 19-го, початку 20-го століття. Як ви бачите, роботи пов'язані з приведенням до належного стану елементів цього куточку. Тобто це і статуї, постаменти їх, місток, і стіна, сходи, фонтан, все це буде приведено до належного стану і покрито антивандальними сумішами. Значних ушкоджень куточок Старої Одеси не зазнав. Більшість з них – це графіті на стінах та постаментах, а також дрібні дефекти на містку. Загалом на поточний ремонт витратять 180 тисяч гривень. За ці кошти відновлять водовідведення, очистять усі архітектурні елементи та покриють їх антивандальною сумішшю. Будет выполнен ремонт трещин, расшивка отгудевших частей раствора. Потом мы это все перекрасим хорошей краской фасадной и будет нанесено везде антивандальное покрытие. Оно является хорошей гидрофобной, паростойкой, влагостойкой покрытием, мягким, плюс он хорошо реагирует на морозы, на тепло и является долговечным. То есть после его нанесения, даже если кому-то будет интересно чего-то нарисовать, как правило, коммунальные службы могут спокойно смыть под давлением водой холодной, без применения каких-либо химических средств.